8 жовтня відбулася сесія Коцюбинської селищної ради. Депутатів скликали через Фейсбук. Причина – селище знову залишилось без голови, а опалювального сезону ніхто не відміняв. В понеділок зібралися 16 депутатів, щоб вирішити усі нагальні проблеми. Є закон місцевого самоуправління, де чітко написано, 1/3 депутатів має повне право збирати сесії. Це раз. Якщо немає селищного голови, дождемся суда, і після цього будемо вже говорити, легітимне чи ні. На сьогодні Ольга Матюшина без повноважень. За відсутності голови головувати на сесії визвався депутат Сергій Даніш. За його кандидатуру проголосували одноголосно. А ще на сесії представили нового старого депутата по 26-му округу Віктора Анісімова. Весною його позбавили мандата за невиконання депутатських повноважень, але виборці знову проголосували за нього. В межах відповідних законів України буду працювати на благо мешканців виборчого округу. Потім депутати почали готуватися до опалювального сезону. Хто на сьогодні має поставляти тепло, теж у нас немає інформації, в кого є на сьогодні законні підстави. Враховуючи те, що в минулому році була крадіжка газу в Коцюбинському, НАК «Нафтогаз» сказав, що ніякого газу красти не дозволить в цьому році, що нам потрібні тарифи. Тому давайте поставимо на голосування пропозицію створити тимчасову комісію. Незважаючи на те, що всі рахунки заблоковані, а селище виживає завдяки тимчасовому кошторису, несли зміни до бюджету за 2018 рік. А все через борг будівельній фірмі «Крайбуд». Приймаємо рішення заплатити тій фірмі ці гроші. Далі хай судиться селищна рада, відсудимо, якщо докажемо законність чи незаконність їх виконання якихось робіт, нам повернуть ці гроші через виконавчу службу. А для того, щоб сьогодні селище не стояло і не було заблоковано, нам потрібно закрити це питання і рухатись далі. Відразу знайшлися і ті, хто вважає депутатське зібрання незаконним. Голова є діючою, у законний спосіб вона не відсторонена була. Такі самі незаконні збори, тому що збирав нібито секретар, який теж не мав повноважень, і там не було 2/3 депутатів, які мали право прийняти таке рішення. А на завершення депутати проголосували за виділення матеріальної допомоги та за звернення до Верховної Ради України щодо внесення змін до меж міста Києва. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».